За рік тарифи на всі житлово-комунальні послуги зросли на 35,5%. Найсильніше подорожчав природний газ. Тільки за липень – більше ніж на 3%, а за рік – у 2,5 рази. Про це свідчать дані Держстату. Зараз заборгованість споживачів за газопостачання становить майже 25 мільярдів гривень. Проте більшість українців влітку платять ще за зимові борги. А от тим, хто не заплатить, держава обіцяє великі проблеми. Адже у випадку судових розглядів, боржники зобов'язані не тільки погасити борг, а й уплатити судовий збір, а також інфляційні втрати. Також споживач потрапляє до єдиного реєстру боржників. По суті, це онлайн-база даних, поява у якій забороняє боржникові, наприклад, продати майно, виїжджати за кордон або розраховувати на кредит. При цьому у людини можуть стягнути борг в примусовому порядку, наприклад, з виплат йому зарплати або навіть пенсії. Але тут не все так фатально. Щоб списати гроші з рахунків, ці рахунки спочатку потрібно знайти, а вже потім накласти на них певне стягнення. На цьому етапі у суб'єкта надання послуги певною мірою зв'язані руки. Він не може володіти цією інформацією і ніхто йому про неї не розкаже. Проте судові пристави можуть нагрянути у житло українців. В такому випадку є ризик, що на майно, побутову техніку, автомобіль накладуть арешт і примусово виставлять його на продаж. Забрати можуть навіть єдине житло, якщо борг перевищив 20 мінімальних зарплат – це 120 тисяч гривень. Але тільки у тому випадку, якщо це заборгованість за одну послугу, а не за всі разом. Адже з боржником судиться конкретна компанія. Є ще один важливий нюанс під час карантину. Державні виконавці не мають права забрати житло за борги. Також введено мораторій на пеню. Але, переконані експерти, погашати борги доведеться. Ніяких амністій і списань не передбачено. Єдиний шлях виходу – реструктуризація боргу. Для її оформлення потрібно звернутися до Центру обслуговування клієнтів і написати заяву. Марія Соловйова та Євген Клочко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.